2021 рік – це рік великого будівництва. На території Херсонщини проходить ремонт на багатьох ділянках доріг. При цьому дорожні роботи виконує декілька компаній, розповідають у службі автомобільних доріг Херсонської області. 4 підрядні організації, які мають сучасні асфальтобетонні заводи, сучасну техніку. Це компанії «Автострада», група компаній «РДС», БК «Євродор» і Хмельницьке ШБУ-56 УРД. На сьогоднішній день завершені роботи на ділянках доріг на протяжності 140 км, на 7 кілометрах ще ведуться ремонтні роботи. Також планом було передбачено відремонтувати 2 штучні споруди. Автомобільні мости – це міст через Північно-Кримський канал у місті Таврійськ і також міст в селі Чорнобаївка через річку Вірьовчину. Міст Північно-Кримський канал, роботи майже завершені, готуються документи для прийняття об'єкту в експлуатації. По місту через Вірьовчину на завершальній стадії. По основним напрямкам роботи в 2021 році це була перш за все автомобільна дорога М14, також курортний напрямок Т-2216, Голопристань, Залізний порт, також в напрямку курортів це Р-47, Херсон, Нова Каховка, Генічеськ. Також напрямок ремонту автомобільної дороги – це Т-0403 Мар'їнське-Берислав. Також наш Бериславський район – це автомобільна дорога Т-2207 Берислав-Велика Олександрівка. Стратегічним і важливим напрямком є траса М14 Одеса, Мелітополь, Новоазовськ. Востаннє цей напрямок ремонтувався у 2004 році. Виконує дорожні роботи підрядна організація «Автострада». В рамках програми «Велике будівництво» в цьому році товариство СП «Автострада» виконує роботи по 4 автомобільним дорогам. В Херсонській області вже завершено 2 об'єкти, такі як автомобільна дорога Т-2207 Високопілля, Велика Олександрівка, Берислав. Це поточний середній ремонт. Також завершен підхід до аеропорта, автомобільна дорога Т-2215, це теж поточний середній ремонт. І ведуться роботи з капітального ремонту, там де ми зараз з вами знаходимося, це автомобільна дорога М14 Одеса, Новоазовськ, Мелітополь, підхід до міста Херсон, а саме кілометр 0+00, кілометр 4+100. Та також автомобільна дорога Р-47, Херсон, Нова Каховка, Генічеськ. Там на даний момент в роботу взята ділянка 0,10, там також поточний середній ремонт. Нині проходить капітальний ремонт мосту через річку Вірьовчина на під'їзді до Херсона. А також виконуються дорожні роботи у напрямку Херсона на Переславському шосе. Якщо говорити про Р-47, там іде полоса поширення, це так називаємо асфальтована зупинкова смуга, вона до 4 метрів в ширину. Там іде 21 см щебенево-піщаної суміші 0,70, 17 см щебенево-піщаної суміші 0,40 укріпленої цементом, та також на всю ширину йде 2 шари асфальту. Крупнозернистий щільний типу А товщиною 16 см та ЩМА-20 товщиною 6 см. Важливо зазначити, що дорожники виконують роботи системно і ритмічно, адже вони мають власні потужності з виробництва. Вперше з 1985 року проводиться капітальний ремонт мосту через річку Вірьовчина. В проєкті даного мосту передбачено заміна проїжджої частини, заміна перехідних плит, бар'єрне огородження, встановлення нових деформаційних швів, що буде забезпечувати плавний переїзд по мосту. Також відновлюються конуси опор, що придасть естетичний вигляд мосту. Також буде встановлення нове перильне огородження. По мосту буде влаштовано великі тротуари для проходу пішоходів і нове асфальтобетонне покриття. Також буде проведено ремонт прогонових будов і покраска його в сірий колір, що придасть естетичного вигляду даному мосту. Асфальтобетонне покриття складається з 2 шарів асфальтобетону 6 см дрібнозернистого і верхнього шару ЩМА 5 см. Загальна товщина 11 см. Дорожники використовують матеріали лише сучасні.
Що стосується капітального ремонту цієї ділянки, де ми зараз знаходимося, то вона будується по 3 типам. Тут є поширення, посилення та нове будівництво. Що стосується посилення, робиться подушка щебенева з суміші 0,70 середньою товщиною 24 см, але це мається на увазі, що найвища точка доходила до 80 см. Потім шар щебенево-піщаної суміші, укріпленої цементом товщиною 18 см і 3 шари асфальта, а саме це 10 см крупнозернистого пористого асфальтобетону, 6 см мелкозернистого щільного і також зверху 5 см щема 20. Дорожники беруть на себе і гарантійні зобов'язання. Гарантійний срок капітального мосту 50 років. До речі, з 85-го року тут майже нічого не ремонтувалося. Ритмічному виконанню робіт додає автостраді власна виробнича база, яка знаходиться у селі Раденськ. Це мобільний сучасний асфальтобетонний завод. На моем участке находится 2 завода. Один асфальт для производства асфальтобетона, Марине 3000 производительностью до 240 тонн в час. И второй завод – это бетонный завод, который позволяет производить бетонную смесь. Тоже с производительностью в районе до 240 тонн в час. Соответственно, 2 завода новые 2021 года, укомплектованы компьютерным обеспечением, позволяющим обеспечить точное дозирование выпускаемой смеси. Розповідають дорожники і про технологію виробництва. Асфальтобетонная смесь изготавливается из ингредиентов инертных материалов, плюс добавление битума. При помощи фронтального погрузчика загружаются инертные материалы, щебни, отсевы. Далее имеется битумное хозяйство, которое позволяет единовременно хранить до 250 тонн битумов и позволяет выполнять модификацию битума непосредственно на участке. После того, как битум модифицируется и подготавливается в зависимости от температуры окружающей среды, он подается при помощи насосов в завод. А далее уже дозирование производит непосредственно с пульта оператор, полностью автоматически. Окрім цього, на заводі є і власна лабораторія. Осуществляется входящий контроль всех материалов, которые используются в производстве асфальтобетона. В том числе и после производства осуществляется отбор проб с последующим контролем качества выпускаемой продукции. Особлива увага транспортуванню суміші. Машины тентуются, во-вторых, при производстве используются энергосберегающие добавки. Дороги Херсонщини змінюються, бо це і безпека руху, і розвиток громад.